Так, до чемпіонату Європи та світу, який відбудеться у Франції у вересні, а також змагання у Львові, готуються спортсмени Хмельницької збірної з кульової стрільби. Допомагає тренувати Крістіна Гілевич, майстерка спорту міжнародного класу з кульової стрільби. Каже, вправляються 5-6 разів на тиждень по 3 години. Тренування починається з розминки, потім основне тренування, потім вправи на загальну фізичну підготовку. Тренування проходять з музикою, бо зараз так на змаганнях включили музику. Це більше для глядачів. Мішень рухається вікном пробігу, за ним стоїть установка та кулевловлювач, який захищає стіни від пошкоджень. Дві камери показують на екрані результат. Ігор Рабійчук, кандидат в майстри спорту з кульової стрільби, розповідає, тренується стріляти з пневматичної гвинтівки. Зазначає, вага її 5,5 кілограм. Значить, це фальствол для того, щоб був як баланс в рушниці, далі балон, щоб закачувати туди повітря, приціл аптечний. В принципі, то далі це все рукоятка. Та все, в принципі, більш тут нічого такого немає. Тобто вона стріляє з допомогою закачаного в балон повітря. Маргарита Тарканій – майстерка спорту міжнародного класу з кульової стрільби. Займається нею вже 8 років. Каже, на початку стріляти з 5-кілограмової гвинтівки було важко. На останньому чемпіонаті Маргарита здобула медаль за друге місце. Я виборола особисте друге місце в праві ГП-11А. Це 40 пострілів змішаного бігу, по 2 серії, по 20 пострілів. Тобто мішень біжить зі швидкою повільною швидкістю, але спортсмен не знає, яка саме швидкість буде. 23 серпня збірна області повернулася з чемпіонату України з кульової стрільби, який проходив у Львові. Там хмельничани посіли перше загальнокомандне місце, каже тренер збірної Хмельниччини з кульової стрільби Петро Бардецький. Обійшли всі команди, а ведучі команди в нас в Україні – це Вінниця, то наші основні конкуренти, але виграємо. Також дуже сильна команда з Дніпра, дуже сильна команда – це Донецьк, сильна команда Івано-Франківськ. За словами Петра Бардецького, останні 5 років збірна Хмельниччини з кульової стрільби лідирує в Україні. Спортсмени перемагали та встановлювали рекорди на чемпіонатах Європи, були переможцями чемпіонатів світу. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.